Я вітаю всіх глядачів Галичини. Наш ефір продовжує програма «Обласна рада. Позиція і дії». І сьогодні будемо говорити про місцеве самоврядування, про ті виклики, які стоять у проблемах лікування та реабілітації ветеранів, а також про роботу обласного госпіталю ветеранів війни. З нашим гостем я з великою приємністю його представляю. Це Володимир Федоришин, депутат Івано-Франківської обласної ради від Європейської солідарності, головний лікар та генеральний директор КНП «Обласний госпіталь ветеранів війни Івано-Франківської обласної ради», секретар постійної комісії обласної ради з питань захисту прав учасників і ветеранів війни та їхніх сімей. Пане Володимире, вітаю вас в нашій студії. Доброго вечора вам. Цього року у вас такий ювілей. Давайте почнемо з позитивного. Так, тому що 10 років ви на посаді директора обласного госпіталю. Тоді це ще не був госпіталь ветеранів війни. Зараз є. Що ви вважаєте от своїм досягненням головним зараз? Ну, ще раз доброго вечора вам. Доброго вечора, шановні глядачі. Насправді 10 років. 10 років минуло, коли в вересні так сталося, що був призначений спочатку виконуючий обов'язки бувшої залізничної лікарні. Але залізниця зазнала тоді медичних реформ, і 80 лікарень пішло на вільне плавання і шукало собі місце під сонцем. Ну і ми також, наш заклад попав під цю реформу. То вже був початок війни, були серйозні виклики, стояли перед тим, що в нашій області робити з нашими військовими, з нашими ветеранами. А так, як я колись вчився в Вінниці, прийшла на думку така гарна ідея. Все ж таки, попробувати створити в нашій області госпіталь ветеранів війни. Ну і колись ми там зібрали делегацію, там були різні думки, різні там моменти. В 2015 році було рішення одне по закладу, створити на базі нього там лікарню відновленого лікування. Але потім якось вдалося комісію переконати, то тепер вже спокійний Манолій Васильович, ми поїхали у Вінницю. От тоді така поїздка була, де вони походили по Вінницькому госпіталю, їм це сподобалося. І от тоді рішення змінилося. Ми на базі бувшої залізничної лікарні створили вже госпіталь ветеранів війни, який запрацював 7.07.2016 року. 6-го закрилася залізнична лікарня. І от ми почали свій етап існування. Це вже як закладу, це 8 років. Виклики стояли серйозні. Зрозуміло, що заклад новий. В час війни, в час важких там змін встановлювати і розбудовувати цю команду було важкувато. Але люди десь повірили, вони зрозуміли, їм важко, ну, коли устрій лікарні один, люди працюють, вроді би все було добре, тут залізниця в один момент відмовляється, а тут ви створюєте якісь інші. Ти керівник прийшов з іншого медичного закладу, тебе ніхто не знає, треба ж було змотивувати цю команду і дати сили і віру в те, що у нас все буде добре. І справді у нас за 8 років вже в госпіталі ми маємо серйозні там здобутки, надбання і розбудову. Колись питали мене, що саме успішне. Я кажу, можемо провести саму просту цифру. Коли заклад створювався, ми, наприклад, бюджет річний, у нас був 11 мільйонів. Каже, ну а який бюджет тебе на сьогоднішній день? 60 мільйонів. Тобто ви зрозуміли, що коли ти збільшуєш бюджет і заробляння якихось оборотних коштів на твою заробітну плату, значить заклад є успішний. Ти не завис на тому самому рівні. І питали, каже, а що ж відбулося в кадровому потенціалі? Наприклад, на момент створення ми мали 120 працівників, зараз маємо 160. Тобто ми майже в 25% збільшили кадровий потенціал. І що відразу, ми змінили ще підходи до надання медичної послуги. Було десь біля 20 лікарів, зараз маємо біля 50 лікарів. Тобто ви розумієте, що медична послуга в першу чергу тримається на плечах лікарів, медичних сестер і всіх решта там працівників. З радістю можу сказати, що заклад зараз виглядає як сучасний медичний заклад, дуже багато медичних послуг додавлено. Що з останнього? Ми колись перші відкрили з наше реабілітаційне відділення, зараз воно на базі госпіталю займає провідне місце серед реабілітації області. На ній проходить дуже багато лікувань наших так само ветеранів та військовослужбовців. Ми стараємося мати повний цикл замкнутості медичної послуги. Хворі, які поступають, які потрапляють до нашого закладу, він і лікується, і оперується. Він отримує після цього реабілітаційне лікування. Якщо потребує, то приїжджають протезисти, і ми їх ставимо на ноги, і він своїми кінцівками, вже спротезованими, виконує повсякденну роботу. Ми зараз запровадили навіть в закладі такий елемент танцювального танцю для реабілітації військового. І вони дуже в такій домашній, приємній обстановці, вони хочуть повертатися до того повсякденного життя. Ти вселяєш їм віру і надію, те, що ті поранення, які вони перенесли,
не є перешкодою для повноцінного життя. А те, що госпіталь не в обласному центрі, хоча й не обласний госпіталь, а в Коломиї, це дає свої плюси певні? Ну, зрозуміло, що є десь якісь свої плюси, десь якісь свої мінуси. Зрозуміло, що медична послуга всій Україні концентрується переважно така велика, скажімо, об'ємна, це в обласних центрах. Але в той же час це недостатня кількість місць для паркування, доїзду, до логістики, довезення, території не вистачає. І це для госпіталя якраз є, коли він знаходиться в районному центрі, в гарному мальовничому місці, це, наоборот, сприяє позитиву. Наші військові часто використовують зараз, от ми впровадили з цього року вуличну реабілітацію. Наше подвір'я зараз шикарно виглядає, і наші хворі займаються на вулиці по 2-3 години. Є територія озеленена, гарно, центральна майже частина міста, але має достатню кількість паркових зон навколо нашого закладу. І хворі не можуть сидіти, особливо хто там з війни, вони і так сидять десь в таких замкнутих малих приміщеннях, вони не можуть використовувати повноцінно там подвір'я чи територію там вуличну, то вони нас дуже часто сидять на вулиці, спілкуються між собою. Часто приходять психологи, часто приходять наші митці, дітки, концерти, виступи. Вони і малюють, вони і ліплять. Навіть там було десь тепліше. Вони дуже захотіли, каже, зробити нам там святковий обід, наприклад, в неділю. Ми дуже хочемо почути запах там шашлика, ми хочемо зібратися. Каже, от я воюю на війні рік, я не бачу, не можу собі цього дозволити, будучи на передовій. А вони, частина військових, ну, це Східної України, зрозуміло, що рідних, близьких немає, то ми мусимо в закладі їх обігріти, зробити для них майже домашню обстановку. Тобто це і десь зварити щось домашньої їди, приходять дітки, вони хочуть спілкування, також у них теж є сім'ї, полишалися вдома, вони хочуть цього спілкування через нас, отримати то домашнє тепло. Так що ми їм стараємося цього десь трошки сприяти цьому. Ви сказали про те, що бюджет зріс, це в основному кошти все ж таки від НСЗУ компенсації, чи також місцеві бюджети, благодійна допомога? От, власне, на чому будується зараз? Ну, коли ми починали, це було державна субвенція, вона розподілялася, як розподілялася, і ми не мали достатньої кількості тих коштів, з яких жити. Переважно кошти медичних закладів – це є державні кошти. Тоді було через казначейство, ми отримали, зараз через Національну службу здоров'я. Це майже 90% всіх надходжень закладів – ці кошти. Тобто основна маса коштів ми отримуємо за надання якісної медичної послуги. Чим ти надаєш більше медичної послуги, тим НСЗУ більше тобі переховує коштів. Зрозуміло, що у нас завжди, як було, так і рахуються це і благодійні, і платні послуги залишаються, особливо для того населення, яке ще потрапляє не через військове, а через ветеранів. Зараз їх значно, ну, дуже мала, скажімо, їх кількість, колись нас їх було більше, ми мали більше надходження, зараз і частково кошти місцевих бюджетів. В тому році нам допомагала міська рада, ну, обласна рада вже допомагає, розумієте, вже, ну, там від створення ми отримуємо кошти на розбудову нашого закладу з обласної ради. А щодо, власне, благодійних внесків за кордону, чи скажімо так, добираються закордонні ініціативи? Ну, закордонні ініціативи дуже було, навіть таке велике подивування. От ти в медичному закладі в місті Коломиї, вроді би невеличке містечко, початок повномасштабного вторгнення, купа пропозицій, звернень пішло від іноземців. До нас зразу їхали як з Польщі, так і з Австрії, як з Чехії. Навіть передавали зразу гуманітарну допомогу із Америки. Але самі іноземці, сідаючи у свої там швидкі буси, самостійно привозили і доставляли гуманітарну допомогу до нашого закладу. Воно відрадно, вони десь дзвонили, десь спілкуються, десь розказують свої можливості і бачення розвитку того чи іншої події. Але нам дуже добре, що вони відгукнулися і до сьогоднішнього моменту вони нас завжди підтримують. Вони самі вже дзвонять, самі питають, що вам передати, чим вам допомогти. Заклад став знаний, популярний серед закордонних там фірм, благодійників. Вони нам завжди допомагають до сьогоднішнього дня.
Якщо загалом говорити, от ви бачите вже, як системі, цій системі працюєте, наскільки в нас, в нашій державі працює, функціонує на всіх рівнях ці механізми для того, щоб людина після поранення могла отримати якісне лікування, реабілітацію, власне, повноцінну реабілітацію, саме наскільки на всіх рівнях це працює зараз? Чи десь, можливо, є проблеми, які варто усувати? Ну, дивіться, треба все одно розділити діючого військовослужбовця і ветерана. З ветеранами все зрозуміло. Є опіка, є заклади, є місцеві влади, які давно вже які створили певні етапи їхнього лікування. Але є серед військових, існує дотепер незрозумілість. Військовослужбовці, переважна більшість, це стали люди з простого населення, скажімо, простий народ, який пішов на війну, який про це ніякого відношення до військової служби не мав. Які формувати документи, що буде під час його евакуації по етапах лікування, які треба документи, куди кому позвонити, куди занести. Слава Богу, що цей процес динамічно розвивається, існує зараз, ми всі в одній системі документообігу їхньому, тобто це все електронна система, запрацювала в нас 1 січня, незалежно, чи ми військовий заклад, чи цивільний заклад. Всі заклади, які надають медичну допомогу через військові частини, зациклені в цій системі. Це набагато спростило задачу, десь військовому, десь він забув переслати якусь довідку, не отримати якісь звернення, не розуміє, як це створити відпустку. Цього на початку війни було значно більше. Зараз стає все менше, більш якісніше, але існувала велика проблема супроводу тяжко поранених по етапу десь лікування по цілій Україні або не за кордоном. І вони зрозуміли, військові зараз створюють, бо багато вже є патронатних служб при військових частинах, особливо це така була сама одна із активних патронатних служб, це служба патронатна Азову. І на базі неї вони хочуть створити такі патронатні служби всіх підрозділів. Тобто ця служба, яка має займатися супроводом військово по всіх лікувальних закладах і в домашніх амбулаторних лікуваннях, що він десь не випав і десь не замкнувся у собі. Знаєте, як я прийшов, мені десь там відмовили, я махнув рукою і вдома закрився своїми проблемами, ніхто на це уваги не звертає. Чому добре, що патронатні служби? Не всі сім'ї залишилися при цьому військовому. Частина сім'ї його виїхала, наприклад, за кордон, і немає чи змоги, чи якогось там бажання вернутися. Частина військових, які прийшли вже з окупованих територій. Він коли пішов воювати, територія була на нашій стороні. Зараз він не має куди вернутися з тих інших причин. Тобто він має бути соціалізований. Якщо він тяжко поранений, хто має далі, куди його перенаправити, де має бути зв'язок? Все ж таки патронатним службам буде набагато зручніше супроводжувати цього військового. І це знімає, ми бачимо вже такий негатив між ними, бо кажуть, от держава частково десь за нас забула. Ну, і тобто маєте опікувати з ними їхні патронатні служби. Ми це, це дуже гарний приклад такої допомоги з сторони їхніх підрозділів частин. Ну і напевно так само медичні працівники теж мають розуміти, коли вони мають справу з такими військовослужбовцями, можливо, певно, скажімо, курси пройти, так, спілкування для того, щоб не травмувати якоїсь, скажімо, бюрократичним питанням, бо іноді буває, людина може образитися. Ну, ви розумієте, ми з військовими вже від початку війни, з 16-го року ми створилися, з 14-го року я почав працювати в закладі, моє бажання було створити на базі ветеранський госпіталь, і ми вже відтоді почали їх брати на лікування. Ми вже маємо величезний досвід спілкування з ними, 100%, що вони різні, 100%, що до 22-го року було чуть по-інакшому говорити з ними. Зараз стало набагато складніше, тому що травми і виклики наші стали набагато складніші і серйозніші. Такі травми, які зараз потрапляють, я думаю, що весь світ не бачу, і нам сильно в цьому допомогти не може. Але наскільки в нас тепла і душевна атмосфера, ви розумієте, що до нас от приходять просто сільські ТГ, невеличкі, скажімо, вони опікуються закладом. Вони його обвили так, якби, любов'ю. Вони кажуть, дивіться, ми сьогодні там наліпимо вареничків, прийдемо, наваримо їм. Давайте ми зробимо якісь смаколики, напечемо. Тобто наші господині нашого регіону настільки щиро відгукуються і опікуються закладом, що вони не відчувають, не приїжджають і нам кажуть, такого закладу, як у вас, такою домашньою атмосферою, кухнею не існує майже ніде, де ми були. І нам це відрадно, що ми можемо створити до них домашні, теплі такі умови і відносини між нами. Які новітні методи лікування, реабілітації ви плануєте в найближчому майбутньому впровадити? Чи вистачає на це фінансів? Ну, дивіться, в нашому закладі вже не проблема з фінансами. В нашому закладі велика проблема з відсутністю приміщень. Ідей є дуже багато. Команда нашого там реабілітаційного відділення креативна, молода. Але завжди мене питають,
де ми маємо це все розмістити, ваші і наші ідеї. Я кажу, ну, на жаль, заклад – це не гармошка чи не баян, який не можна розтягнути. Є якісь певні бачення, ми зараз намалювали візію в цьому році розвитку нашого закладу з розбудовами, з переходами. Ця візія наша висить на великому борді у подвір'ї нашого закладу. Всі, хто приходить, ми показуємо, що би ми хотіли в кінцевому етапі свого розвитку. Ну, чи не в кінцевому, чи якомусь одному з основних етапів розвитку. Бо кінцевий етап, то буде ще якісь інші етапи. І, як каже, ми повісили і намолюємо цю тему, щоб вона колись викликала в когось серйозні зрушення. Чи ми не рухаємося? Ні, по ній рухаємося. Маленькими кроками рухаємося. От за ліфт ми говорили, зараз йдемо на етапі, ну, надіємося, що літом ми вже його відкриємо, вже наші хворі будуть їздити. Чи там було, у нас проблема з подвір'ям? Було. Воно теж внесено в перспективний план, воно вже зроблено шикарне, з зонами відпочинковими. Чи там у нас є бачення розбудови інших відділень? Однозначно. Чи там є розбудова, там, наприклад, корпуса із басейнами, з спортзалами на криші, на даху? Точно це вже все намальовано. Ці поступи нам дадуть можливість ще збільшити потік хворих і привиєм любов до нашого закладу взагалі всіх пацієнтів України. Тому що ми вже побачили всіх майже з цілої України, з кожного куточка. І деякі нам говорять там, з Чернігівської області, там, Сумської області, каже доктор, якщо я там з військової частини, хоча я там проживаю десь в Чернігові, я можу до вас потрапити? Запросто. Тобто діючі військовослужбовці на даний момент вже хочуть до нас потрапити, минуючи свої домашні там медичні заклади. А це чи можливо, звільниць? До речі, яким чином це? Ну, ви ж розумієте, при медичній реформі це все можливо. Ти маєш, якщо говорити про цивільну людину, ти будь-яка людина, яка законтрактована з Національною службою здоров'я і має договір, має право потрапити в будь-який медичний заклад України, незалежно від де він проживає, тільки при наявності там місць. А військовослужбовці взагалі таким правом не користуються. Він має право виявити цільове скерування, просто військова частина має чітко написати йому скерування. Той заклад. Все. Він потрапляє тільки по цільових скеруваннях. І, тобто, немає взагалі ніяких проблем. Він вже просто про нас знає. І, в принципі, командири вже по всій Україні підрозділів знають, що є такі заклади, які люблять їхні військові. Вони до нас їдуть. Ну, будемо сподіватися, що буде розширятися і нові приміщення, і новий функціонал. Власне, не як до лікаря, а як до секретаря постійної комісії з питань саме захисту прав учасників і ветеранів війни. З чим найбільше зараз звертаються і чи можна це на рівні місцевого самоврядування вирішувати ці проблеми? Ну, для військових взагалі місцеве самоврядування, воно не дуже доречне. Але ми бачимо ті самі проблеми, що існували з ветеранами, зараз військові ці виказують. І вони ті проблеми будуть так само після війни, лише в збільшеній кількості і там в такій більш тяжчій формі, тому що дуже багато людей з інвалідністю. Дуже багато людей серед військових з інвалідністю. Зрозуміло, що ми не можемо сказати, що місто має бути доступне, але можемо дати якусь пропозицію. Готуватись до мирного часу, люди ці вернуться по своїх домівках, і їм буде дуже важко сказати, чому я, користуючись там протезами чи на інвалідному візку, не можу потрапити туди, туди, туди. І ви бачите, що зараз так ідея вже мусолиться декілька років, доступність тих чи інших приміщень. Не дають медичну ліцензію, що нема пандусів, не дають аптекам відкриватися ліцензії, якщо нема пандусів, якщо будинки недоступні. Але є другі моменти, є старі житлові фонди, в які неможливо це змінити. Як з цим буде? Ми не можемо, і ми, як депутати обласної ради, можемо тільки давати якісь пропозиції. Друга пропозиція, ви ж знаєте, коли приходили ветерани, вони завжди хотіли якихось соціалізуватися і кажуть, дайте нам кусок землі або дайте якісь матеріальні кошти для там, квартири. І дуже, дуже гарні були проекти. Ми нараз звертали увагу, що Франківськ пішов іншим шляхом. Не роздавав землі, так, а будував їм житло. І зараз, коли є мораторій на роздачу землі, ми бачимо, що якби ці всі вернули зараз військові в цей час, землі точно всім не стане. Значить, нам треба чітко прийняти рішення, чи ми маємо їх допомогти, чи маємо соціалізувати. Чи це мають бути десь якісь будинки виділені, бо ми бачимо зараз по військових частинах, да, десь влада має на базі своїх міст військову частину, вона виділяє кусок землі і будує для них житло, будує. Бо землі точно не стане для всіх. І не всюди земля однаково цінна. Так? Десь ти в іншому ТГ там земля великі гроші, а десь каже, ну що мені там, я ж теж воював, але мені там землю давали в якомусь такій
місцевості, яка мені не дуже комерційно приваблива. Ну і дуже погано було, бо все ж таки існували моменти зловживань. Військові деколи не до кінця розуміли їхню цінність того, що вони отримали. Збиралися певні люди і викупляли за невеликі гроші земельні ділянки, і на них зараз виростає там величезний мікрорайон. А що зараз ми говорили, щоб не попадати в цей якраз на недавній комісії? Ми якраз, от я піднімаю питання про цифротизацію цих послуг. Тобто є обласний бюджет, є міські бюджети, є бюджети територіальних громад. Вони є різні. Але всі військові були на передовій, віддавали своє життя і здоров'я. І деякі з них можуть отримати послугу чи додаткові гроші там з різних бюджетів. Вони більш там знають, куди йти, куди звернутися, а деякі дотепер не знають. То кажуть, давайте зробіть цифротизацію цих потреб, дайте в загальний котел і подивіться, що хто отримав. Бо дуже погано, коли хтось отримує з двох-трьох бюджетів, а хтось не отримує ні з одного бюджету. І бюджети різні. Є громади дотаційні, ну що ця громада може цьому військовому яку матеріальну допомогу запропонувати? І не треба, щоб козиряли, що тому там військовому дали 100 тисяч, а тому не можуть навіть тисячі дати. Трошки неправильно, я думаю, ці підходи. Чи це можливо? Ну, пропозиції ми, як від комісії, завжди даємо. Чи ми можемо вмішатись якісь там... Чи виділяти якісь кошти, це обласний бюджет не є такий великий. Але ми можемо чітко департаментам виконавчої гілці, можемо якісь скарги людей, які ми чуємо з вулиці, доносити через позицію депутата. І все. Чи є нарікання на роботу МСЕК? Ми ж бачимо зараз цей резонанс у суспільстві, та загалом рішення про ліквідацію цих комісій з нового року. Власне, як ви бачите, по-перше, в чому проблема насамперед, на вашу думку, може виникати? І чи, ну, власне, яка може бути альтернатива, на вашу думку, найкраще саме таким комісіям? Ну, зрозуміло, коли виникла величезна проблема, треба щось міняти. Ми бачимо, скарги ці існували давно, і зараз вони, може, набрали якогось такого величезного піку того негативу. Ну, і треба щось було змінити. Але я до кінця не розумію, як це, от, щось ми придумали, воно якось там їхало, добре чи недобре, це друге питання, але воно якось працювало. Чи треба було зразу це ліквідувати і перенести кудись? Ну, подивимося, воно має запрацювати з 1 січня, сьогодні ми маємо ще півтора місяця, маємо щось закрити, маємо щось відкрити. Цей час важкий, коли кадровий голод величезний, коли нема медичних працівників, навіть, ну, ми дивуємося, що в Західній Україні, щоб зараз ходили, шукали лікарів рідкісних спеціальностей, це було колись, ще пару років тому, колись би сказав, нереально було. Ми зараз вже бачимо, що в МСЕКах була брак кадрів. Вони взяли, кажуть, давай ліквідуємо. Ми розуміємо, як лікарі в практичній медицині, між хворим, між практичною медициною і між винесенням групи мав бути якийсь арбітр. Якщо я сам лікую, сам виношу групу, мене це дивує трошки, чи це вдасться це зробити. А по-друге, ті висловлювання, що зараз кожен хворий може взяти з собою адвоката, лікуючого лікаря, прийти на комісію. Ну, я теж стикався з комісією там, на групі 12 років, розумію, як це відбувається, як ти маєш апелювати до тих лікарів, які сидять в цій комісії. Думаю, що буде велика проблема набрати нових кадрів і змотивувати їх виконувати роль МСЕКів. Чи треба було зараз робити? Ну, зрозуміло, що великий резонанс у суспільстві, було велике напруження. Хоча ми вже піднімали це питання навіть неодноразово в наших комісіях. І, в принципі, до нас були дослухались, нам відкрили додаткові МСЕКи були при інших районах. І ми якось розвантажили були, бо основна маса зараз інвалідності хочуть не простий народ. А основна маса зараз стоїть за групами, це наші військові, діючі, які отримують тяжкі поранення, він має отримати групу. Потім він має перейти ще раз переосвідчення. От якщо б ми зараз не зламали систему, і ми зараз за місяць-два не отримали величезний негатив і скарги, особливо від наших військових. Тому що не може бути справитися з цим потоком хворих. І як це далі має бути? В цифрі, подавати кудись в електронній системі, хто має давати заключення, де тих команди набрати тих, хто буде визначати, не знаю. Мені більше подобалося, якби це створили, наприклад, знову взяли якогось арбітра, але при медуніверситетах. Заключили, наприклад, з медуніверситетом якісь там договори і виносили не практичну медицину, бо ви ж розумієте, я доктор, лікарі мої працюють, і ми через 2-3 місяці цьому хворому маємо визначити степінь втрати непризнання. Ми ж самі його лікували, самі маємо визначати.
Не знаю, чи правильно. Все одно я рахую, що має бути якась інша структура, яка має між нами бути арбітром. Між нашим лікуванням, між пацієнтом. А не ми самі і лікуємо, і самі даємо групу. І в інформаційному просторі також говорять про перегляд справ за останні хоча б 2 роки. Чи це взагалі реально, оцей потік справ, чи потрібно переглядати? Ні, це справи не закінчилися, потік хворих не зменшився, і в цей же час треба щось вернути назад. Я думаю, що зараз багато хто з цих МСЕКів напише заяву на звільнення, їх заставити працювати буде неможливе, і ми відчуємо цей, чи буде оцей великий супротив і негатив, і будемо думати, як вийти різко з цієї ситуації. Чи дасть Бог, все буде гладко, добре, чітко. Ну, я хотів би, щоб було все чітко. Бо для наших військових вони будуть вимагати винесення рішення швидко і негайно. Тому що вони не хочуть довго чекати соціальних виплат, вони не хочуть, щоб їм встановлювали групу через, там, подав документи, він не буде чекати тобі півроку. Він каже, по закону, віддайте мені через місяць, прийміть якісь рішення. Ну і, власне, вони мають на це право. Абсолютно так. Ви сказали, власне, що з коштами проблем немає. Однак проблема, я так розумію, з кадрами. Скільки ця проблема зараз є великою і значною саме в лікуванні військовослужбовців, кваліфікованих медичних працівників? І чого, кого більше не вистачає? Чи лікарів, чи, можливо, нижчого медперсоналу? Ну, у нашому закладі таких гострих проблем з кадрами немає. У нас заклад, скажімо, монолітний. За час військових цих подій з 22-го року заклади майже ніхто не звільнився і нікуди не перевівся. Ми, наоборот, збільшили кількість потій хворих і прийняли ще якісь лишні молоді кадри. Але існує проблема, донедавна ми не могли ніяк змотивувати команду з реабілітації. От на кінець то якась команда створилася, люди пішли, бо була проблема з новими спеціальностями. Десь, може, нема того навчання серед середнього молодшого медичного персоналу. Тобто не існує зараз таких, скажімо, навчальних баз, як себе вести. Але ми самі вчимося, і ми, напевне, самі десь передаємо той досвід іншим комусь. І у нас працюють шикарні психологи, вони десь теж вчать спілкуватися, і медичний персонал десь, як бачить, якісь є зауваження. Так само, якщо виникає якісь конфліктні ситуації, завжди приходять наші психологи, і вони цю обстанівку десь зглажують. І це теж є певна наука, але наука в процесі самого виконання роботи. Нема нам коли вчитися. Десь їхати, десь якісь знання діставати. Але існує дуже багато таких психологічних груп по Україні, які до нас заїжджають. У нас є партнери, наприклад, Наталя Тарабалка з своїм центром. До неї часто заїжджають якісь навчальні процеси. Вони йдуть до нас, ми десь їдемо до них. Тобто в ближньому десь такому оточенні ми завжди дістаємо якийсь рівень нових знань. Приїжджають вони самі і проводять якісь навчальні процеси. Добре, що все таким чином є така взаємодія. Я так розумію, що зараз реабілітація після поранення або на базі медичних закладів, або на базі якихось волонтерських центрів. Чи потрібно, на вашу думку, такий великий обласний реабілітаційний центр, про що зараз говорить багато? Дивіться, точно треба укрупнювати медичну послугу, але щоб створити один єдиний медичний центр з одним медичним простором, це буде важко пояснити людям, їхати в одну точку кожен день і постійно. Вони мають бути різні. І ми колись десь озвучили, хоча б таких 2-3 центри має бути в різних регіонах. Колись нас кажуть, ну ви трохи малі, давайте візьміть на себе, наприклад, від Коломийського району, там Снятинський, Городенка, ну старі райони називаємо, Косівський, Верховинський, десь частина Надвірнянського району, ви могли би їх взяти. Але не в цьому щастя. Нема оцього територіальності зараз. Наші військові, деякі хочуть цілою Україною до нас приїхати тільки заради того, щоб побачити Прикарпаття. І ми завжди цю носимо ідею, зараз вона трошки притихла, але тур вихідного дня. При медичному закладі завжди має бути автобус чи бус невеликий, там, от ми зараз це говоримо з нашими там меценатами, на 8, 10, там, 12 місць. І в неділю ти береш цих людей, які ніколи не бачили Прикарпаття, ти їдеш по наших вже добре зроблених дорогах, робиш, наприклад, їм невеличкі кільце, там 80-кілометрові є, 200-кілометрові. І вони за цей день бачать всі перевали, наші гори, можуть вийти, стати на перевалі, подивитися, як там річечка дзюрчить, де гриб росте. І вони отримують ще море, крім медичної послуги, отримують такої соціальної, такої психологічного розвантаження. Чи це можливо? Думаю, що точно можливо, що це не вартує великих грошей. Бус,
заправити. І та команда, яка їх повезе, і тихенько розкаже. Супер би було. І вони з цими емоціями, дивіться, в нас був день вишиванки. Ми, коли їх нас було біля 100 військових, ми їм кожному майже закупили вишиванку, подарили. І вони деякі кажуть, дивіться, я в житті стільки воюю, я ще, ну, стільки живу, воюю, я ще не мав, я не знав, що таке вишиванка. А від вас везу додому вишиванку. І він дорожився, він це брав, пхав у рюкзачок, каже, я це забираю додому. Прекрасно. Він їде з нашої області і везе частинку Прикарпаття десь додому. Послуги, думки, відношення, якогось невеликого подарунку, а ще якби ми йому показали по дорозі, як виглядає взагалі Прикарпаття, він точно вернеться колись з сім'єю, з дітьми і розкаже. І не буде казати, і не буде боятися, бо деякі до нас приїжджають, кажуть, о, ми хотіли подивитися, чи у вас там нема то, що там розказують, як ви тут відноситесь до людей. Кажу, бачите, тут все добре, все гарно, все спілкуємося, ніхто нікому нічого не погрожує, так що ніхто нікого не їсть тут, кажу. Не точно вернуться до нас. Ну, я впевнена, що вони вернуться, тому що, як бачимо, і природа з цілі, напевно, найбільше з цілі – це таке людське спілкування, що дуже важливо, саме людське ставлення. Дуже дякую вам за те, що ви в нашій студії про це розповіли, і, можливо, це буде для когось стимулом і взятися за себе, і дбати за своїх рідних, і, можливо, якось волонтерсько долучитися до ваших ініціатив. Володимир Федоришин був нашим гостем. Дякую глядачам, які були разом з нами. Мирного вечора, не перемикайте, адже на Галичині ще буде багато цікавого, тож залишайтеся з нами. Побачимось.